Величезні вибоїни та ями глибиною по кілька десятків сантиметрів. Так виглядає у Мукачеві площа перед залізничним вокзалом. Ями, видите, які? До колін. Це тепер сонце. А коли дощ паде і ніч? Ударить машина, і що буде, кого буде відвічати? Крайнього не знайдете. Шофер буде ремонтувати. Та ви пойдіть у нас на Мира вулицю центральну, тобі вийти, як вона виглядає. Не то, що ця площа. А сюди всі приїздять. Артисти, ні? Сюди, з Києва. Всі їдуть і позирають, що тут, які ямочки в нас є, файні. Щодня Мукачево зустрічає сотні туристів. І перше враження, яке у них складеться про місто, буде не надто приємним, переконані мукачевці. Погані дороги, шоферам тяжко возитися, ремонт великий, треба робити машинам. Неабияк дошкуляють вибоїни і місцевим. Найбільше страждають таксисти та водії автобусів, які цим шляхом їздять щодня. Дуже важко. Вже на такій площаді при вокзалі вже могли давно зробити ремонт. Не капітальний такий, ямочний. То полігон танковий. Треба танки купляти. Вже три колеса за три місяці поміняв, нові. Подивіться, які перед вокзалом зразу там ями. Там, якщо швидше, як 20 кілометрів поїхати, то можна мотор загубити з машини. А ось це вже центр міста, вулиця Миру. Здавалося б, дорога тут мала би бути ідеальною. Однак це далеко не так. Асфальт всіяний вибоїнами. Далеко не в найкращому стані колишня вулиця Севастопольська. Вона також знаходиться недалеко від центру. Тут немає і натяку на асфальт. Суцільні ями та калюжі, якими щодня доводиться ходити містянам. Ну, коли сухо, знаєте, яму так не видно ніби. Так це сиділо, а що робити? Так, да, важко їздити, звісно. Надіємося, що зроблять. Ще в гіршому стані, ніж місяць тому, і стан дорожнього покриття на кільцевій розв'язці у мікрорайоні Росвигово. Її побудували наприкінці минулого року. І буквально за місяць-два асфальт дав перші тріщини. Згодом з'явились і перші ями. Втім, як бачимо, дорожники особливо цим не переймаються. І компоненти ті були закладені, розумієте? І температура витримана, і добре ущільнили, воно би, може, довше стояло. А так, як вони зробили, тим самим, як баємо, так і маємо. Ну, якщо машини спотикаються, десь два місяці назад зробили. І через 2-3 тижні знову та яма. Якби добре зробили, воно б так не було. Мукачевці кажуть, таке враження, що ям на міських дорогах у цьому році стало ще більше, ніж їх було у минулому. Однак насправді на поточний ремонт автошляхів виділялись мільйони гривень з міської казни. Як керівник одної з політичних партій, політичної партії, яку я представляю, це «Наш край», я зробив запит до міської влади щодо використання бюджетних коштів на поточні ремонти доріг нашого міста. Проведено поточних ремонтів на біля 200 вулиць. От це одна з тих, де ми бачимо, який стан на сьогоднішній день. Для використано бюджетних коштів для ремонтів цих доріг біля 30,5 мільйона гривень. Це немала сума для того, щоб провести поточні ремонти. На більше ніж 200 вулицях проводилися ремонтні роботи. Зокрема, на Інститутську та Севастопольську було виділено побільше ніж 140 тисяч гривень. Однак результату мукачевці не бачать. Що ми можемо говорити за використання бюджетних коштів, коли і контроль наших чиновників за тими організаціями, коли ви бачите, в якому стані вони знаходяться. Я вважаю, що якщо б влада була на своєму місці, вона б сьогодні терміново об'їздила всі ті об'єкти, подивилася їх стан і змусила ці організації провести поточні ремонти, устранити всі ті недоліки, які на сьогоднішній день є. З кого спитати за якість і чому виконавці робіт не усувають свої недоробки? Це питання поки також залишається без відповіді. Всі ці ремонти, на жаль, проводяться практично 80% проводиться підприємствами, організаціями, які, в принципі, не зареєстровані в нашому Закарпатті. Якщо брати за яка кваліфікація, який фаховий рівень цих організацій, то я можу наголосити, що організації, в яких статутний фонд від 500 гривень до 10 тисяч гривень,
це не ті організації, які достойні проводити ці види робіт. Скільки коштів буде витрачено цього року на ремонт доріг, покаже час, та чи будуть вони використані ефективно. Втім, не варто забувати, що настільки неефективно чиновники витрачають народні гроші – кошти кожного з нас.